чергове зношений. Звертатись до тих всіх патріотів, які кричать «Слава Україні! Героям слава!» А їх немає. Їх практично ніде немає, поки їх не затронуло. Я завжди закликав, як і Коханівський, як і інші патріоти, закликав, виходьте на акцію, не знаючи людину, але ти знаєш, що несправедливість, ми ж будуємо українську Україну. Я кричав до плеча, свій за свого, новітню історію Україну. Де прав за правду має йти в будь-який день любій. Де ви всі ті патріоти? На таких заходах маємо, це резонанс насправді. Так само, як по справі Шеремета і по іншим заходам. Це резонанс і справи. Нас час використати ту ситуацію, аби чергове ту гідну промосковську це планову олігархічну систему до кирення змінити в Україні. Усі процеси пов'язані між собою, я завжди про це говорив. Виходьте, виходьте максимальна мобілізація по всій Україні. Бо потихеньку, по чуть-чуть вирішить весь патріотичний рух в Україні. Ви хочете, щоб московити тут правили? Я не хочу такої країни. Нас і так це робиться проти українського народу, проти тих, хто любить по-справжньому Україну. Я хочу нагадати Коханівський не перше чергово звертався до кожного з тих, хто подивиться це відео. Виходьте, коли до вас щось станеться, ви будете згадувати кожного з нас, і хто по-справжньому виходили. Виходили за тих людей, хто, до речі, боронили по-справжньому Україну. По-різному можна до когось окремо ставитись, але не відключайте вас, що саме, якби не ці люди, у нас би країни взагалі не було. Ви побачили по Донбасу, як московити пройшлися, тихенько пройшлися, покосили всіх і все. Якби не ці люди, як Семен, так інші, які речі скидають голову і також перед білоруським братнім народом, які з росіянами нормальними адекватами, як будуть з московитами. Також прийшли до плеча, на фронті захищали нас. І все робиться проти нас, проти тих, хто нас підтримує. З Москвою взагалі треба ці відносини припинити. Тумгоєва інших людей йдуть. І черги так само по білорусам пойду, я боюся. Пойдуть, побачите. І також з білоруси теж тепер відносини треба припиняти. Що це таке? Там уже москаль, все. Тому давайте плече до плеча, як на Майдані. Світ за свого, світ за свого. Виходимо максимальна мобілізація по всій Україні. Використовуємо в хорошому розумінні резонансні справи для мобілізації. Мобілізації справжнього українського народу. І тих, хто ідентифікує себе з українським народом. Проспимо, України не буде. І шкода й тих людей не буде. Слава Україні! Героям слава!